Громадський рятувальник поступається столичному епіцентру К3. У домашньому матчі команди зустрілися у рамках попереднього етапу Кубку України з футзалу. Першим голом відзначився Олександр Колеснік на 4-й хвилині. Кияни відповіли через 3 хвилини, а на наступні вони забили ще двічі. На велику перерву пішли за рахунку 4-1 за лідерство гостей. У другій половині роменчани забили ще 4 голи. Дублем відзначився Андрій Анцибор, ще один м'яч на свій рахунок записав Олександр Колеснік та 5-й гол забив Олександр Шимко. Рятувальник пропустив ще 5 разів і програв зустріч з рахунком 5-9. Тепер роменчани вилетіли з Кубка України.